Це знатокам можна таке запитання. Що це таке? Це інструмент для приготування чуда деруни. 58-й рік, хто знає, хто жив у селі, з чого робиться тертушка. Самий лучший метал був із газона, із капота. Він там жорсткость така у нього була. Беремо картошку і натираємо на чудо тертушці нашій. Хто її робив? Прадід, мабуть. Ну, мати каже, прийшла сюди в цю сім'ю 58-го року. Ось ця тертушка була. Так ми її зберігаємо і за її допомогою дуже смачні деруни виходять. Сюди йде така цибулька домашня, теж натираємо, додаємо ще часничок, два яєчка сюди, сіль і перець. Отакі інгредієнти, все перетираємо. Ось отак вийшло, все швидко перемішуємо, щоб картошка не окислилася і не стала синього кольору. Сковорода вже гріється, яєчка два додали, сіль, перчик за смаком. Пробуємо. Солі мало, все додаємо. О! І побігли жарити. Піджарили дерунчики, сходили. Ось. Отак вони виглядають. Дивіться, яка смакота. Звісно, запах. Отак ось. І можна сметанки ще домашньої такої. Це взагалі. Макота і до обідви можете працювати, тільки водичку попивати. Смачнюще. За глиняного горщика.